Всем привет. У нас зима, снегу так прицеплено погано. Взял аккумулятор сейчас. И сейчас поставлю, покручу отвал и будем чистить. Снимаю аккумулятор, то что морозы. Сейчас установлю, будем пробовать. Устанавливаю спарку сейчас. Ну то, что из парка мне так показалось, что чистый снег набагато лучше. Не так буксує, сцепление улучшается. Пока что цепів немає, колес немає, це треба купить машині колеса и тоді на них наматувати цепи. Це ж тут цепи нема де цеплять. Це треба хіба що виварювати по кругу і тоді їх вдівати. Ну, поки немає в мене такої можливості, то поки що буде їздити з паркою. Так, все, установив я отвальчик. Установив противовес 25 кг, щоб на руки було полегше. Спарочку поставив. О, такий от отвал. Поки що його поставив під углом в цю сторону. Подивимося як. Тоді був прикрутив таку типа резину, ну не резину, а якась чепуха, в общем, із ленти. Ужав тут пластиною, то що воно тоді під неї забиває сніг. І в мене такі стоять типа дві лижі, щоб він у землю десь не врізався, а грав. Ну це я встановлював, у мене не було ще цього. О, резини оцій. Ну а як є вона, то я думаю, воно теж не особо треба. Ну все, зараз заведу, попробуємо, то що і на завтра передають сніг. Зараз сьогодні почищу чуть-чуть і тоді завтра може. Ну, зараз будемо пробувати.
Так, ребят, зачистив я снег, в общем, все вроде бы нормально. Ну, а тут у нас лежит бревно. Ну, его ж под снегом не видно тут, в общем. Десь тут воно, в общем, лежит під снігом. І вирвало в мене пластинку тут ось, де кріпиться отвал, ось сочки, і одломило. Треба зараз буде знімати це кріплення, навіску оцю, і прийдеться приварювати, ну, потім вже далі працювати. Так що отак от. Кошумусь, а ти ж тут хазяйнуєш.